Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні у програмі «Відверта розмова» голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Кличко. Наш ефір підсумковий. Я вітаю вас, Микола Олексійовича, в нашому ефірі. Отже, 2017 рік добігає кінця, і кожна людина, власне, від кожного року чекає щось особливого для себе. А ви, крім того, що чекаєте, у вас ще є і обов'язки перед жителями Сумщини. І отже, чим запам'ятається цей рік для обласної влади, що вдалося реалізувати? Наперед усе хотів би привітати колектив телекомпанії ТВ з наступаючим Новим роком і Різдвяними святами, побажати всього самого найкращого і подякувати за можливість виступити востаннє на вашому телеканалі цьогоріч. Рік, що минає, для Сумщини був хорошим, і порівнюючи його з 2016 роком, безумовно, можу сказати, що відбулись певні позитивні зміни. Зараз Сумщина входить до десятки лідерів в Україні за темпами децентралізації. Цьогоріч було створено 14 об'єднаних територіальних громад, де відбулися вибори. Вибори були демократичними, вибори виграли представники різних політичних сил. У нас, де були представники і «Солідарності», і представники «Батьківщини», представники «Радикальної партії», «Безпартійні», представники, які підтримувалися, там, наприклад, «Укропом». Все це показує, тобто, що вибори… ресурс уже що були, не діє. Да, він не діє і він не застосовується. Це найголовніше. Таким чином, ми маємо зараз, по факту, в області 29 об'єднаних територіальних громад, із них 4 міські, 11 селищних і 14 сільських. Я думаю, що всі вже впевнились в тому, що об'єднання – це найкоротший шлях до реалізації, в тому числі і таких довгих, коштовно-вартісних проєктів. І ну, залучення, це, мабуть, такі, як центри безпеки, да? Це залучення донорських коштів. В тому числі, як правильно ви сказали, це і створення, наприклад, центрів безпеки, де будуть об'єднуватися декілька функцій. Це екстрена медична допомога, це поліція, це служба реагування на надзвичайні ситуації, рятувальні загони, система відеонагляду і кризовий центр. Те, що за підтримки обласної державної адміністрації дві об'єднані територіальні громади на Сумщині отримали від проєкту «Юліт» створення центрів надання адміністративних послуг, це трошки інша уже структура. Це Миколаївська об'єднана територіальна громада Білопільського району і Краснопільська ОТГ Краснопільського району відповідно отримали 1 200 000 і 1 600 000 на те, щоб побудувати ці сучасні центри надання адміністративних послуг. Обсяг субвенцій з державного бюджету на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад виріс майже на 45 мільйонів гривень, склав 55 мільйонів гривень. Зазначені кошти були спрямовані на реалізацію 74 важливих проєктів в 14 об'єднаних територіальних громадах. Те, що ви перерахували, громади зараз інфраструктуру створюють, так? Ту, якої не було ніколи в селах. А наступний рік вже має бути або відновлюють. Да. А наступний рік уже якби ну хочеться побачити роком розвитку. Чи розуміють зараз у громадах, формуючи бюджети, на що саме вони ну спрямовують кошти? От є таке розуміння, ви бачите його, і чи допомагає обласна державна адміністрація, спеціалісти? От ну цим людям зрозуміти, от як розвиватися, як краще виграти на які програми спрямувати кошти? Ну є і центр підтримки реформ. Є і наша допомога через структури, які займаються питаннями децентралізації, семінари проводять, навчають, виїжджають на місця. І на прикладі тієї ж першої створеної на Сумщині Березівської ОТГ ми бачимо реальний результат. І головне, що зараз люди зрозуміли, що вже Київ або Суми не будуть їм диктувати, ми будемо лише допомагати, десь підказувати. Але рішення приймають вони. В залежності від прийнятих рішень йде співфінансування, від можливостей цієї громади реалізувати ті проєкти, на які вони сподіваються, які вони подають. Є дуже впливовий механізм, це Державний фонд регіонального розвитку, який, ну, на мій погляд, на жаль, в наступному році не перевищить
цьогорічний обсяг коштів буде, ну, теж в районі 120 мільйонів гривень виділятися на, через цей фонд. Але зростає ж підтримка пряма на те, про що я говорив, на соціально важливі, на інфраструктурні проекти в ОТГ, які зросли до 55 мільйонів гривень. Проте і обласний бюджет буде виділяти кошти більше. Знову таки, ми йдемо шляхом співфінансування, де громади готові надавати фінансову допомогу. Зі свого боку, обласна державна адміністрація розробляє відповідні проекти рішень, які виносяться на сесію обласної ради. І обласна рада зараз в цьому плані працює, не дивлячись на величезний супротив. І ви знаєте, що ми в цьому році відремонтували і капітально зробили знову чергову ділянку між Боромлею і Тростянцем. І водії, от, принаймні тих, які я знаю, дуже вдячні, тому що висока там оцінка. Була нормальна оцінка. І головне те, що ми переконалися, що те, що було зроблено минулого року, ця дорога, да, та ділянка, да? Вона оці там 5,5 або 6 кілометрів, вони вистояли. І навіть ті фури, які з перевантаженням йшли, це також дуже велика проблема, яку нам допоможе в тому числі частково вирішити ті мобільні вагові комплекси, які були буквально днями передані нам від Укртрансбезпеки, за що окрема подяка керівництву Укртрансбезпеки, допоможуть вирішити. Але дороги витримали. Це показник якості, що жодної ямки там немає. Це тьфу-тьфу-тьфу, я кажу, і дай Бог, щоб з такою ж якістю були зроблені всі дороги в Сумській області. Ми не відмовляємося від того проєкту, щоб поєднати всі районні центри. Наперед усе ми говоримо про районні центри, які межують з Російською Федерацією. Ці 8 районних центрів – Збуда, Ямпіль, Глухів, Путивль, потім Білопілля, потім через Суми Краснопілля, Писарівка. Знову ж таки, і таку цю ділянку ми доведемо. Можливо, це не буде наступного року, але також протягом наступного року це буде реалізовуватись до кордонів з Харківською областю. І сподіваємось також на підтримку наших колег, що вони не лише з Богодухова поведуть цьому напрямку на Ахтирку, але і в напрямку Великої Писарівки також буде відбуватися ремонт доріг. Принаймні, ми про це говорили і в адміністрації президента, і є попередня домовленість, яка вже буде реалізовуватись на ділянці від Богодухова до Ахтирки з Юлією Олександрівною Світличною, моїм колегою, харківською колегою. Сумщина також визнаний вже лідер в аграрній галузі. От які здобутки ми маємо в цьому плані за цей рік? Здобутки у нас пристойні, я вважаю. Нами було проаналізовано ситуацію. І згідно статистичних даних, аграріями області зібрано майже 3,4 мільйона тонн зернових та зернобобових культур. І ми маємо, знову ж таки, врожайність 60,4 центнера з гектара, що на 4,5 центнера з гектара перевищує показник відповідного минулого періоду 2016 року. Приємно, що за темпами виробництва валової сільськогосподарської продукції в господарствах ми посідаємо п'яте місце на Україні за чисельністю поголів'я великої рогатої худоби та валом виробництва молока, ми займаємо сьоме місце. За виробництвом гречки Сумщина займає перше місце в Україні, і цієї культури зібрано на території області майже 28 тисяч тонн. То яка у нас ситуація в економіці? Чи є Сумщина привабливою для інвесторів в цьому виробничому плані? От які найголовніші проекти ми можемо сьогодні назвати як хороший підсумок року для розвитку економіки Сумщини? Протягом 2017 року, як і в попередні роки, діяльність обласної державної адміністрації була спрямована на покращення умов ведення бізнесу, поліпшення бізнес-клімату, конкурентного середовища і стимулювання бізнес-ініціатив. Під час, ну, в тому числі там ділових поїздок за кордон, ми говоримо про наш регіон, говоримо про його переваги, під час прийому іноземних гостей також. Це дає, до речі, свої результати. Ми бачимо те, що відроджена цукрова промисловість. Знову таки, дякуючи тому, що наші колеги, азербайджанці, вони підтримали, повірили в нас, і ми маємо реальний результат. Не так все в них просто. Але, до речі, це дуже важливо, що все-таки Але те, що об'єднана громада, так, Миколаївська, отримала і
податки і створення нові робочі місця, і вона живе, вона має ресурс для розвитку. Це також важливо. І знову таки, і в своїх виступах керівництво заводу завжди підкреслює про те, що вони вдячні обласній адміністрації за те, що вони максимально допомогли. І ви знаєте, за результатами міжнародного рейтингу, легкість ведення бізнесу, Regional Doing Business, Сумщина посіла перше місце. Відкриття заводу Коалапак 12 липня за участю президента України Петра Олексійовича Порошенка. Те, що є добро на будівництво також заводу там поруч на території, фактично тими ж інвесторами, які будували завод Гуалапак, говорить про те, що Сумщина не здає в цій ситуації позиції, хоча, безумовно, я вам скажу чесно, розмовляючи, і навіть нещодавно там був я в Китаї в черговий раз, і говорив з інвесторами, які зацікавлені до нас прийти, але знову ж таки, вони все-таки більше орієнтуються, зі мною були колеги з західних областей, і більш привабливі китайці, більш безпечними вважають все-таки Західну Україну, тому з огляду на ті події, які є. Безумовно, Сумщина потребує. Я про це не втомлююсь говорити, і говорю це і на рівні Кабміну, і адміністрації, про те, що Сумщина, принаймні ті 8 прикордонних районів, мають знайти додаткове стимулювання з боку і державних фінансових установ, і з боку, головне, державного бюджету, і ті програми, які мають поліпшити там життя, в тому числі через інфраструктурні проєкти, вони мають бути ініційовані не лише нами, тому що є доручення президента це зробити і підтримати ці райони. Проте поки що це на рівні середньої ланки пробуксовує. От в економіку області вкладено за 9 місяців 2017 року інвестовано майже 4 мільйони доларів США. І в 2016 році було також багато проінвестовано. Але ми бачимо, що та ж Гуалапак, лише реалізація цього проєкту було залучено близько 17 мільйонів євро. Кусумфарм вже фактично проголосив про розширення своїх потужностей. І буквально нещодавно зустрічався з керівництвом і буду зустрічатися ще, можливо, в цьому році з тим, щоб максимально сприяти, зробити їм там, надати допомогу практично в реалізації цього проєкту. Там може бути і розширення території в тому числі. І в тому числі треба буде провести дорогу. Зараз ми разом, до речі, з Олегом Вячеславовичем Одиниці активно робимо те, щоб дорога до Кусумфарму все-таки була зроблена. Тим більше, що вони готові фінансово допомогти в цьому. Мені подобається і підтримую позицію президента по Сумщині. Тому що, ви знаєте, що завдяки її ініціативі і ми отримали кошти на дуже важливо на ремонт доріг. Те, що ми отримали кошти на ДФРР, те, що отримуємо кошти на соцеконом розвиток. І для нас дуже важлива траса, це Харківська. Те, що вона буде зроблена наступного року, я всьому доведена вдома, я впевнений. Це також велика подяка, тому що ми цього добилися, що звернули увагу нарешті на цю дорогу. І подяка народним депутатам нашим, чесно скажу, що от в цій ситуації попрацювали всі. І те, що ми плануємо, до речі, також анонсую, що в лютому або в березні місяці хочемо запросити до нас комітет з питань освіти з тим, щоб ті пропозиції, які ми почули від наших підприємців, зокрема від групи компанії «Технологія», «Гуалапак», з тим, щоб навчати, в тому числі на базі нашого машинобудівного коледжу, готувати державного кадри, університету, так? Готувати кадри для роботи, в тому числі і готові в це вкладатися самі інвестори, підготовку цих кадрів, щоб це було спільне фінансування місцевого державного бюджету і підприємців, це дуже важливо. І просто аплодували представники бюджетного комітету Верховної Ради цієї ідеї і вітали, і зараз ми її розвинемо, і все-таки навіть в рішенні бюджетного комітету записано, щоб звернутися до уряду з тим, щоб на це були виділені кошти в рамках експерименту, який буде актуальним для всієї України. Яка була допомога Сумщини нашим бійцям в АТО протягом цього року? Якщо підсумувати все, що зроблено? Безумовно, підтримка учасників АТО, підтримка їх родин залишається пріоритетом в роботі обласної державної адміністрації. І цю роботу контролює особисто президент. І під час візиту Петра Олексійовича Порошенка на Сумщину
як я вже казав, 12 липня, ми не лише відкрили новий завод, але і було відкрито центр надання послуг учасникам бойових дій, учасникам антитерористичних операцій та членам їх сімей. Аналогів цього такого центру на той час не було. Зараз вже відкриваються такі центри по Україні, але їх буквально декілька. Унікальність цього центру в комплексному підході до надання допомоги медичного, соціального, а також, що дуже важливо, юридичного спрямування. Для матеріальної допомоги і підтримки учасників антитерористичної операції, їх сімей, сімей загиблих воїнів, з обласного бюджету в 2017 році було використано більше 9 мільйонів гривень. Зокрема, 27 сім'ям загиблих та 99 постраждалим в АТО військовослужбовцям надана матеріальна допомога на суму майже 5 мільйонів гривень. 1409 сімей було забезпечено твердим паливом або надано відповідну компенсацію на загалом на суму 3,5 мільйони гривень. На придбання житла з держбюджету було передбачено кошти в сумі 4,3 мільйона гривень, що на 100% задовольняє потребу для трьох інвалідів війни та чотирьох сімей загиблих учасників АТО, які також вже фактично реалізуються. Я впевнений, що до кінця року це буде все, це питання буде закрите. Більше 3,7 тисяч учасників АТО отримали земельні ділянки, а більше 5 тисяч займаються оформленням документів, тобто вони вже отримали відповідні рішення і вже їх дооформлюють. Це по Україні дуже непоганий показник, один з найкращих, в відсотковому значенні. Але, безумовно, є проблеми, є дуже багато нарікань. Повторюю, на роботу Держгеокадастру, особливо на місцях. Є питання по Сумському району дуже великі, були питання по Надвигайловському району. На жаль, було багато непорядних людей в цій системі, які зараз проходять перевірку, чистку, і це дуже правильно. Я хотів би також говорити про шефську допомогу, яку Сумщина надавала військовому формуванню, в якій і дислокуються на території області. Вона склала більше, ніж 5,5 мільйонів гривень. Ми отримали подяки відповідні. Фактично від всіх військових формувань, які дислокуються на території області з цього приводу. І нас ставлять в приклад. Сумщина, до речі, зараз виконує на 100% завдання по контракту, по призову. За кошти державного бюджету також були придбані квартири для 80 прикордонників. 48 з них є учасниками АТО. Ще 80 квартир планується також надати в наступному році. Ви знаєте, що був візит і міністра внутрішніх справ Арсена Борисовича Авакова. І йому окрема подяка, тому що в підпорядкуванні знаходиться прикордонна служба Міністерства внутрішніх справ. І те, що вони виділили ці кошти, дуже важливе питання є для учасників АТО придбання житла. І дуже давно не отримували житло у нас представники Міністерства внутрішніх справ, мається на увазі Національної поліції. Але, знову ж таки, у нас є механізми, як це правильно реалізувати. Сьогодні буквально на Раді регіонального розвитку, яка була поєднана з колегією обласної адміністрації, ми говорили про це. Навіть були радикальні пропозиції з тим, що якщо місто Суми не виконує свої зобов'язання, не хоче допомагати МВС, прокуратурі, Служби безпеки в отриманні житла, особливо тим, хто був учасником АТО, тоді ми будемо шукати інші механізми. Вони ж, але механізми ці не сподобаються Сумській міській раді. Нова школа – це нова якість знань. Це девіз усіх освітніх реформ. Чи є про що говорити про зміни у шкільній освіті на території нашої області? Безумовно. У нас створено 20 опорних навчальних закладів на території області, з них 9 в об'єднаних територіальних громадах. Шкільними автобусами здійснюється перевезення 97% дітей. І в ті школи, в яких вони передбачено перевезення. І крім того, в 2017 році додатково придбано 31 шкільний автобус, але нам потрібно ще десь 27-28 автобусів, або ж навіть 29 автобусів, там є у нас ще по одній території
діалог, один чи два автобуси там потрібно. Це будуть кошти місцеві це, чи це, дивіться, з державного бюджету? Знову таки, це кошти, ми сподіваємося, на підтримку державного бюджету, але там іде в основному співфінансування. Це державний бюджет, частково обласний бюджет і частково місцевий бюджет. Тому ми зараз маємо діяти за принципом, що всі мають спільно діяти і спільними зусиллями це робити. І територія, яка зараз отримала відповідне фінансування внаслідок реформи децентралізації, і держава. Багато, безумовно, зроблено і для дітей-сиріт. От в сім'ї громадян влаштовано майже 1900 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Відсоток складає 92% від загальної кількості дітей-сиріт, і це набагато більше, ніж загальноукраїнський показник. Пріоритетною формою для нас все-таки залишається це усиновлення. У 2017 році було усиновлено 36 дітей. Цьогоріч також створено 7 прийомних сімей та 3 дитячі будинки сімейного типу, куди було влаштовано 49 дітей. Багато змін у нас відбулося, ви правильно сказали, в медичній сфері. І позитивні зміни, вони були сьогодні представлені на доповіді начальника управління. Буквально зараз я закінчую, ми їдемо на відкриття оновленого закладу. Коли переноситься фактично нове місце життя обласної лікарні. Обласної лікарні, так? Да. І це дає, відкриває шлях до того, щоб тих психічно хворих людей, які були в жахливих умовах недалеко від Троїцького собору, перевести вже в колишнє приміщення обласної лікарні, там, де не по 16 людей в одній кімнаті, а по 4. І відремонтовані більшість приміщень. Ми покращимо умови для всіх. Знайшли такий шлях, щоб врахувати інтереси всіх. Не дивлячись на ту критику, яка лунає, це правильне рішення, воно підтримано обласною радою. І нам залишилось лише добудувати, але не сказав лише, ну так, але це дуже великі кошти. Серйозний проєкт, великі серйозний кошти. Серйозний проєкт для того, щоб хірургічне відділення добудувати там і створити вже повноцінне медичне містечко. Це потребує дуже великих коштів. Більше 400 мільйонів на будівництво і стільки ж треба ще на додаткове обладнання. Але знову-таки будемо звертатися до керівництва країни з тим, щоб Сумщина нарешті отримала нормальну обласну лікарню, та яка є, в більшості областей у нас немає. До речі, вітаю мешканців області з тим, що нарешті ми вперше отримали ангіограф, найсучасніший, прямо з Європи. Якщо не помиляюсь, Філіпс, ми хочемо лінійний прискорювач купити все-таки для наших онкохворих. Також це дуже важливо, але там страшні кошти, там мінімум це 90 мільйонів гривень, але ми вже починаємо потрошку збирати ці кошти. І обласний бюджет і місцеві бюджети будемо просити знову допомоги у держави, тому що, але це конче необхідно. Як і кожна людина, ви, певно, чекаєте від Нового року якихось особливих і для себе подій, і для області. Що побажаєте жителям Сумщини у Новому році? Ну, хотів би привітати всіх жителів Сумщини з наступаючими новорічними різдвяними святами. Я хотів би, щоб ця така невимушена атмосфера тепла, щастя, вона зігріла душу кожній людині, кожній родині. І те, що ви нам довіряєте і ми разом робимо нашу Сумщину кращою, нашу Сумщину передовою в Україні, це заслуга не лише адміністрації, навпаки, це наперед усе заслуга тих людей, які кожного дня своєю невтомною працею роблять так, щоб ми всі були тут задоволені своїм життям. Нехай нам не завжди просто, нехай бувають неприємні моменти в житті, але в цілому я свято вірю в те, що Сумщина кожного року буде відчувати, що ми живемо краще, що ми живемо щасливіше. Головне, щоб це відчула кожна людина, кожен мешканець нашої любимої області. І родинного затишку вам, щастя, здоров'я, гарних свят, тепла, радості і щастя. Дуже дякую і вам також від нашого телеканалу і, певно, від всіх жителів Сумщини наснаги, здоров'я і удачі в роботі, яку ви виконуєте, власне, на благо всієї нашої території, на благо кожного жителя Сумської області. Дякую за увагу нашим глядачам, дякуємо за те, що були протягом року з нами, нехай у вас все буде добре у житті, на все добре. Залишайтесь з телеканалом АТВ.